Творець узяв звичайну жовту глину, промовив слово і вдихнув життя. Чи думав Бог, що створена людина колись заявить, що його нема? Що глина гончареві не повірить, сама себе ліпитиме. Проте, коли без щастя вже не буде міри, гончар себе за глину розіпне. І кожен смертний вже давно зім'яв би невдячного, що це не оцінив. А глина скаже, що пішла від мавпи, і знов образить того, хто створив. Господь творив, людина витворяє. Свої діла великі і малі так звершує, як нібито не знає, що знову стане грудкою землі. Ту грудку наділили інтелектом, усім нам дали душі і серця для того, щоб ми прийняли жертву і славили великого